апарати на стисненому повітрі, три апарати, тобто три чоловіка можуть надіти апарати і працювати в задимленому середовищі безпосередньо. Тобто в них повітря, маска, одягли маску, задимлене середовище, спокійно заходити в будь-якому диму і можна працювати. Сергій Мудрик розповідає про переваги нової машини. Він – начальник Вінницької пожежної частини номер 4. Саме тут використовуватимуть один з придбаних автомобілів. Дана машина вивозить півтони води. Рукавної лінії вистачає, щоб покласти на відстані 100 метрів від автомобіля. Тобто 5 рукавів на відстані 100 метрів від машини ми можемо спокійно гасити пожежу. Драбина достає до третього поверху. Трьохколінка. Є дуже багато у нас випадків, як аварійне відкривання дверей, допустим, закрилася дитина там в квартирі, чи вийшли з квартири, забули, допустим, на плиті якась їжа вариться. От виїжджаємо, теж вскриваємо, так, щоб поменше якби, травмувати ці двері і поламати. Тут є спеціальні прилади, які розтискають і якби, не наносять особого урону дверям. Автопарк вінницьких рятувальників поповнився двома пожежними машинами. Автомобілі марки «Івеко» та «Пежо» зібрані на київському заводі. Автівки оснащені гідравлічними інструментами, бензопилами, болгарками, освітленням. Розраховані вони на 6 рятувальників. Другий автомобіль вирушить до Бершицького підрозділу. Цей автомобіль призначений для ліквідації. Називається перша допомога. На ДТП виїжджає, там він може... Є різаки, є бензорези, є болгарки, є електростанція своя, освітлення робить для надання першої допомоги. Сьогодні рятувальники отримали ключі від авто. Машини придбані за рахунок обласного та міського бюджетів. Вартість однієї становить 3,7 мільйона гривень, іншої – 2,5 мільйони. Ще 4 роки тому назад таких було потрібно 27 автомобілів, на сьогоднішній день 9. Тому в цьому напрямку ми працюємо і по обласному бюджету, і по бюджету міста Вінниці. В цьому році ми знову прийняли вже в 2019 році програму, яка рівнозначна майже 3,5 мільйона гривень по лінії обласного бюджету на виконання програми, і ми цю роботу будемо продовжувати. Автомобілі використовуватимуть не лише для гасіння пожеж, а й для допомоги у дорожньо-транспортних пригодах та під час рятувальних заходів. Начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Руслан Шевчук каже, подібні автомобілі будуть купувати і для інших пожежних частин області. Сьогодні автомобіль поїде в Аратів. Такий самий, ну не такий самий, трошки в іншому. Так, який пройшов трошки більший моторесурс, він поїде в Ораті, і в нас вже зніметься питання по Оратову. Але залишиться питання по Липовцю. Липовець можна загнати такий автомобіль тоді, коли там є ну, для нього місце. Там вже зроблений гараж під цей автомобіль. Зараз йде повністю утеплення цієї будівлі, і ми будемо знати, що наступний автомобіль, наприклад, піде на Липовець. Наталя Колодій, Вадим Новчак, новини ЮА Вінниця.